We remember today this great and horrific darkness, but we'll have the light of life. Help and direct us to encourage one another and all in the world. Your Excellency, Reverend Fathers, dear Deputy Assistant Secretary of State Джордж Кент. І це день справедливості. Тому що це день, коли України. Ми мріємо. Сьогодні вечір ми тут, тому що ми пам'ятаємо та шануємо мільйонів українців, які голодували до смерті. In Congress with resolution today. Whether it's the administration. Сьогодні дійсно величавий день для українсько-американської громади, для всього українського спільнота, де б те спільноти не було у світі. Дія. 7 місяців. Сорока Іван. 6. Юрченко Іван. 14 років. Того часу, як в 1988 році комісія визначила, що Сталін і його оточення здійснили геноцид проти українців, пройшло 30 років. І саме зараз в Конгресі, зараз в Сенаті прийнято рішення про визнання Голодомору геноцидом. Але не тільки це. В резолюції ще є важливі елементи – поширювати правду, підтримувати Україну як стратегічного партнера Сполучених Штатів і підтримку українського народу. Я думаю, що це приклад Сполучених Штатів і цей сигнал буде почути. Я говорив з керівниками Світового конгресу українців. Я знаю, що зараз будуть нові ініціативи для того, щоб парламенти країн, починаючи від Австралії до європейських країн, прийняли таке рішення. Я знаю, що вони будуть працювати над цим. І, власне, це і відбулося сьогодні, і так співпало з якраз днем запалення свічок в естафеті, яке започатковано було 1 вересня, закінчиться в Києві 24 листопада. Це очевидно, співпадіння, яке не випадкове. Саме зараз, коли Україна протидіє російській агресії, визначення чіткого свого шляху і своєї ідентичності дуже важливо. Тому я думаю, тут важливо навіть не і сам текст, звичайно, бо це вперше історично парламент Сполучених Штатів, Конгрес прийняв таке рішення, але й важливо час прийняття такого рішення. Я думаю, це ще буде поштовх для активності і у громадян країн Європи, українців діаспори, для того, щоб парламенти цих країн прийняли таке ж саме рішення. An administration, I think, in terms of looking at what's happening now, as opposed to history, as I said, is very clear. We support the territorial integrity and sovereignty of Ukraine. Крим – це Україна, Донбас – це Україна.